Сьогодні в Роттердамі відбудеться фінал міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення». Заспівають представники 26 країн. По 10 конкурсантів пройшли з кожного півфіналу. Також до фіналу автоматично потрапляють 5 країн-засновниць конкурсу. Великобританія, Франція, Німеччина, Іспанія та Італія і держава, яка приймає конкурс, тобто Нідерланди. Україна також є серед фіналістів. Гурт «Go A» із піснею «Шум» виступатиме в другій частині фіналу під номером 19. До речі, нашим учасникам букмекери прогнозують четверте місце.